за лічені секунди та не на жарт налякав мешканців Дніпра. На території АТП горів бензовоз. Церкви у Великодню ніч закриють, перебування в храмах у комендантську годину винятково для духовенства. Для вірян доступ заборонено. Здійснює найзаповітніші мрії. У Дніпрі з'явилося Великоднє дерево бажань. Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на відкритому новини у студії Валерія Майна. Вітаю! Стовп чорного диму та сильне полум'я не на жарт налякали сьогодні мешканців АНД району Дніпра. Близько 10-ї ранку на території АТП, що на вулиці Береговій, загорівся бензовоз з дизельним паливом. Спалахнув за лічені секунди. У кроці від багатотонника знаходилась ще одна цистерна з горючим. Водій бензовоза дивом уникнув трагедії. Він застрибнув у кабіну, позаду якої просто палав причеп з горючим і відігнав вантажівку від ємності з паливом. Это трэш. Вогонь пошкодив причіп вантажівки та заправну колонку. За 10 хвилин полум'я загасили, люди вціліли. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить бензовоз на площі 30 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 10 годині 37 хвилин та ліквідовано о 10 годині 46 хвилин. Загиблих та постраждалих немає. На місці працювало 2 пожежно-рятувальних відділення та 12 чоловік особового складу. Все, що замовляли наші незламні. Рекордну партію найнеобхіднішого устаткування для захисників передав Дніпро. Це близько 1500 одиниць різного приладдя для 25 військових частин. Разом з цим до бійців поїхало також 10 вантажівок і 5 маневрових пікапів. За час повномасштабної війни Дніпро на різне оснащення, а також зведення оборонних споруд і субвенції військовим вже виділив майже 2 мільярди гривень та продовжує допомагати армії. Сьогодні, як вже ми проанонсували вчора, Дніпро видав нашим оборонцям рекордну суму обладнання на 100 мільйонів гривень. Ми придбали за ці кошти 300 дронів, в тому числі ударні дрони, ночники, тепловізори, все обладнання, яке конче потрібно зараз на фронті і яке замовляють наші оборонці. Це нам все необхідне. Мавіки, акумулятори до мавіків, 3 є. Пропелери безшумні, зарядні станції на 1 кВт, тепловізори, ну, це теж вже як розходний матеріал, бо не завжди в вуличних боях успівають хлопці забрати навіть з собою, коли треба поміняти позицію, бо що вуличні бої на Бахмуті дуже тяжкі. Оцим ми відрізняємося від тих, той мерзоти, яка топче нашу землю, розумієте? От, чим більше буде допомоги від людей, від такої допомоги, як ми отримали, то тим скоріше ми переб'ємо ту нечистоту, яка до нас прийшла. Єдина шкода, що вони насіння з собою не беруть, бо ми заберемо такий урожай добрий після перемоги, що весь світ нам заздрити буде. А діти Дніпропетровщини отримають сучасні гаджети для навчання. Понад 1500 хромбуків та планшетів передав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. До планшетів в наборі йдуть навушники і чохол, до хромбуків – сумки. В профільному департаменті ОВА кажуть, в останні кілька років система освіти стала на нові рейки. Спершу пандемія, а потім війна змусили пристосуватися. Нині школи навчаються переважно онлайн, тож без гаджетів – ніяк. Але не всі родини можуть придбати дітям сучасні девайси. На допомогу приходять міжнародні партнери, українські організації та бізнес.
Це вже не перший транш. Ми вже отримували і планшети, і хромбуки. І, звісно, що перевагу надаємо вразливим категоріям. Або багатодітна родина, або тато загинув на війні, або це люди, які внутрішньо переміщені особи приїхали в тому, в чому стояли. Тому, звісно, відповідно, їх в першу чергу забезпечуємо технікою. Наша область отримає 1500 штук, і половина – це планшети, і вони будуть надані дітям перший, третій, четвертий клас, а хромбуки будуть надані дітям з 4 по 11 клас. Ми розуміємо, що сьогодні окремі школи навчаються в дистанційному режимі, окремі школи навчаються в змішаному режимі, і тому діти, які отримують ці гаджети, вони будуть допомагати їм в якісному навчанні. Прочистили труби спеціальною гідромашиною та витягли з каналізаційних колодязів майже 400 кілограм сміття. Аварійна бригада водоканалу добу працювала по вулиці Тероборони у Дніпрі, аби ліквідувати засмічення та відновити нормальну роботу мереж. Без збоїв нині працює й одна із найбільших міських станцій водовідведення, що на житломасиві «Перемога». Вона щодоби перекачує понад 30 тисяч кубів каналізаційних стоків. Кілька років тому на станції, які півстоліття провели реконструкцію. Найближчим часом чекає модернізація і насосну станцію, що забезпечує водою 10 тисяч дніпрян і мешканців двох селищ. Вона приймає воду від однієї з насосно-фільтрувальних станцій, додатково її хлорує та подає споживачам. За все відповідають два агрегатні насоси. Перший використовують влітку, а другий – взимку. Ця станція забезпечує більше 10 тисяч мешканців міста Дніпра питною водою. На цій станції планується виконати реконструкцію. Це буде в планах, на, можливо, на 23-й, можливо, на 24-й рік. Планується виконати заміну насосних агрегатів, також встановлення частотного регулювання для плавного пуску та скорочення електричної енергії на потреби цієї станції. Наближається Великий день – найголовніше свято у церковному календарі, присвячене Воскресінню Ісуса Христа. Цьогоріч православну Пасху відзначатимемо 16 квітня. Українці дуже люблять це свято і готуються до нього заздалегідь. Прибирають будинок та готують багатий стіл, на який обов'язково ставлять крашанки та паски. Як підготуватися до свята – поради дивіться далі. Ще кілька днів і українські родини дружно почимчикують до церков, аби вшанувати ритуали та звичаї святкування Великодня. Але чи багато ми знаємо про це світле свято? Раніше традиції праздникування передавалися із покоління у покоління. Та сьогодні, стверджують народознавці, багато з них не пережили час. Брали яйце, освячене з церкви, йшли, наприклад, виходили в поле для того, щоб примножити урожай. Клали яєчко так само у дитячу купіль для того, щоб випрошували в Господа, в нашого Спасителя, щоб дитинка була здорова, росла розумною, кмітливою, допитливою. Запалювали свічку, яка мала горіти всю ніч. В деяких навіть зараз регіонах України традиція зберігається, що не можна лягати в ніч перед Великоднем спати. Навіть діткам, навіть літнім людям. Велике значення у підготовці до Світлого Воскресіння мало й те, як віряни дотримуються традиції білого або вербного тижня, що напередодні свята. Так з понеділка по середу люди наводили лад у домі та на городі. Чистий четвер купалися та готували паски. У Страсну п'ятницю замовкали всі дзвони. Грала музика, не можна було лаятися, шити, рубати, прясти і прати речі. А ще вважалося, що до Великодня мають помиритися ті, хто був у сварці. До чистого четверга все має бути прибрано. І до світанку, до схід сонця. І ще є така легенда, що ворон іде святити своїх воронят. І якщо людина встигала зробити це раніше, ніж ворон, то людина очищувалася від якихось там лих, бід, покращувала своє здоров'я. Однак основна символіка цього свята пов'язана з богослужінням. Дніпрянин Віктор разом з родиною – постійні прихожани. Напередодні Великодням не пропускають жодної служби у храмі. Чистий четвер у нас служби. Всі ті, що будуть служби і в четвер, і завтра буде винести плащаниці, да? Потім в суботу буде служба. І це все, ну, ми приходимо і святкуємо,
Як сказати, ну як должно би, так ми і робимо. Цьогоріч в Україні через повномасштабну війну та комендантську годину нічної служби не буде. Натомість всіх чекатимуть у храмах з 6 ранку. Більше звершуємо в денний час. Нічні служби стараються люди не виходити з своїх домівок, прислуховуються до нас, але вже зранку приходять з пасхальними кошиками, все-таки, щоб відчути радість Воскресіння, освятити ці приношення, які вони несуть. А несуть кошики чималі. Готує його і пані Юлія. Завчасно, аби освятити недільним ранком. Випікаю я дуже рідко. Простіше купити, тому що нам багато не потрібно. Яйця, звичайно, ми фарбуємо або наклеїмо. Зараз так зручно. У кошику ж мають бути продукти, які заборонялось вживати під час Великого посту. Тваринного походження, паски, кагор. Можна покласти корінь хріну як символ здоров'я і свічки як символ вічного світла. Не можна святити алкогольні напої, коштовності, важливі папери, овочі, фрукти та кров'янку. А щоб правильно розговітися і не завдати шкоди організму, дієтологи радять. Перший день ви можете з'їсти крашенку, ви зможете поїсти ріденький супчик і шматочок пасочки, як же ж без цього. Або сир, кисломолочні продукти. На другий день ви збільшуєте кількість кисломолочних продуктів, можна рибу поїсти, супчики. Тобто, щоб і обсяг у шлунку був їжі, але та їжа була легка. І, звичайно, знову кусочок пасочки. Як же приготувати смачну, легку сирно-шоколадну пасочку, записуйте рецепт. Для цього знадобиться сир, яйця, цукор, ванільний цукор, борошно, темний какао, розпушувач, сода, вершкове масло та шоколад. Ця паска дуже швидко готується, вона не потребує часу довгого для відстойки, вона добре підходить, вона дуже волога, вона не сильно калорійна та й дуже смачна. Збиваємо яйця з цукром і ваніллю до пишності. Поки у нас збиваються яйця у дежі, ми підготували основні інгредієнти. Це у нас вершкове масло, сир. Сухі інгредієнти – це десь у нас мука, какао, сода та розпущувач та шоколад. Додаємо до нашої маси м'яке вершкове масло, збиваємо ще 5 хвилин. І додаємо сир і згодом крихти шоколаду. А поки наше тісто готується, змащуємо форми олією. Форми ми наші наповнюємо не до кінця, залишаємо 3 сантиметри до краю, для того, щоб наша пасочка гарно виросла і не вилазила за края. Зараз ми будемо наші пасочки відправляти до духовки у режимі 170 градусів, верх, низ та конвекція, для того, щоб вони гарно пропіклись, на 45 хвилин. Поки пасочки пекуться, можна зробити глазур. Наша буде звичайною шоколадною. Як тільки готові паски охолонуть, змащуємо та прикрашаємо. Рекомендую до приготування смачні, швидкі та дуже гарні паски. Та вітаю вас з Великодніми святами! Справжнього духу свята, тісного родинного кола, гарного настрою та смачної паски вам бажають Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий». Великодня ніч вдома. Комендантська година на Дніпропетровщині залишається без змін. Церкви у Дніпрі працюватимуть у суботу з 3-ї дня до 11-ї ночі, у неділю з 6-ї ранку до 6-ї вечора. А перебування в храмах вночі винятково для духовенства. Для вірян в цей час доступ заборонено. Освячувати паски будуть понад 600 храмів області. Так на службу додатково вийдуть майже 500 поліціянтів. Вони охоронятимуть порядок протягом усіх вихідних, бо деякі церкви освячують паски вже починаючи з суботи. Крім храмів, також я звертаю увагу те, що поліція буде здійснювати патрулювання в парках, скверах. І ми б просили все-таки громадян не допускати порушення порядку, не допускати розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, оскільки це є порушення і за це є адміністративна відповідальність. Тому хочу запевнити, що оскільки ми і так знаходимося в посиленому режимі, ми знайдемо сили та засоби для того, щоб додатково вивести 1500 поліцейських для забезпечення порядку.
А ось СБУ радить українцям взагалі не відвідувати масових зібрань. У Службі безпеки України склали безпекові рекомендації напередодні Великодніх свят. Закликають обмежувати відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися. Не затримуватися у храмах при освяченні Великоднього кошика, не піддаватися на можливі провокації. Повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб. Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та не покидати укриття до відбою сирен. Ворог чудово розуміє, що зазнає поразки на полі бою, тож не полишає спроб влаштувати провокації, аби розхитати єдність українського суспільства. Для цього РФ намагається застосувати різноманітні інструменти і серед іншого приділяє особливу увагу релігійній тематиці. Уже другий рік поспіль українці відзначатимуть Великдень в умовах воєнного стану. Але ми впевнені у своїй перемозі і робимо усе, аби наблизити її якомога швидше. Просимо вас бути пильними і дотримуватися безпекових рекомендацій. Кінцева зупинка – кладовище. У поминальні дні до міських цвинтарів будуть організовані додаткові та подовжені маршрути. Такі введення, аби містяни з комфортом дібрались та пом'янули близьких. Маршрути будуть позначені, на них розмістять табличку з написом «Кладовище». А у Великдень громадський транспорт, як і зазвичай, працюватиме в режимі вихідного дня. На помінальні дні, а саме 22 та 23 числа, з 8 по 15 годину у нас будуть додаткові маршрути, які будуть доїздати до кладовищ, а також подовжені маршрути, як, наприклад, 136, який буде доїжджати до Сурсько-Литовського кладовища. 24 числа, це понеділок, в такому режимі транспорт буде працювати з 8 до 14 годин. Учні шкіл Дніпра почали отримувати нові, а точніше перевипущені учнівські. Цей квиток – не лише посвідчення школяра, а ще один крок у діджиталізоване майбутнє. Тож, які переваги має власник учнівського квитка та чи обов'язково його мати? Про це поговоримо у студії відкритого із заступницею начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро» Валерією Усольцевою. Вітаю, Валерія. Добрий день. Тож, які функції має учнівський Дніпра? Так, учнівський Дніпра – це першочергово усім звичне, усім відоме посвідчення школяра комунального закладу середньої освіти міста Дніпра. Учнівський. До нього вже прив'язаний кабінет батьків, і батьки у своєму просторі, у цьому віртуальному, можуть ознайомлюватися з абсолютно усією інформацією, яку саме надає ця пластикова картка. Тобто це лише фізичне втілення цього великого проєкту. Першочергово це, звісно, що безпекова функція, яку надає учнівський, тому що за умови офлайн-навчання, коли дитина приходить до школи, вона прикладає так до турнікету цю картку, і батькам у чат-боті, який ми створили, у Вайбері та у Телеграмі, надходить повідомлення. О, дитина у школі, можна буде спокійному, і так само і навпаки. Коли дитина покидає заклад освіти, батьки проінформовані про те, що дитина покинула заклад освіти, тому на цей період на батьків саме лягає відповідальність стосовно місця знаходження їхньої дитини. Батьки можуть бачити через свій той самий Вайбер або Телеграм-бот інформацію про те, що поїла дитина у їдальні, тому що там постійно оновлюється меню шкільного закладу. Також і наразі доступний це графік взагалі занять дитини. У майбутньому це буде щоденник дитини, де зможуть батьки ознайомлюватися з оцінками, з усіма домашніми завданнями і так далі. Але звісно, що учнівський ще й надає пільги. Це -25% на автобусні маршрути міста та абсолютно безкоштовний проїзд у електротранспорті. Чи обов'язково оформлювати учнівський квиток? Наразі це такий момент за бажанням, але в майбутньому і взагалі за положенням про учнівський Дніпра, який існує, усі учні повинні мати учнівський. А якщо дитина, наприклад, загубила учнівський, що робити і чиїм коштом тоді поновлюється документ? Процедура взагалі перевипуску існує, коли дитина губить учнівський. Батьки повинні написати заяву на ім'я директора, що загубила дитина учнівський, просимо перевипустити. І безпосередньо директор підписує цю анкету, передає до школи через до нашого підприємства через відповідальну особу, ми вже перевипускаємо. Але за положенням також про учнівський, ми робимо перевипуск упродовж 3 місяців. І не може бути так, що дитина постійно губить учнівський, тому що
що є певні правила, яких мають дотримуватися все ж таки діти, відповідально ставитися. Ну, тобто кожні 3 місяці губити, ну так, на жаль, не вийде. Перевипуск робиться коштом Дніпровської міської ради, тобто абсолютно безкоштовно для батьків, але відповідно до положення раз на 3 місяці може бути перевипуск. Це посвідчення можуть отримати тільки містяни чи й гості міста також? Якщо дитина є учнем комунального закладу освіти Дніпра, то вона може отримати учнівське. Минулого року та наразі ми випускали дуже багато учнівських саме для дітей внутрішньопереміщених осіб, які стали учнями наших шкіл. Якщо дитина є учнем, звісно, може заповнювати анкету і отримувати документ. Куди можна звернутися, якщо виникли якісь складнощі або треба щось уточнити? У КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Дніпро» є своя гаряча лінія, яка працює по будніх днях з 9 до 6 та у п'ятницю з 9 до 16.45. Туди можна звертатися з абсолютно усіма питаннями стосовно учнівських, перевипусків і так далі. І також є цілодобовий взагалі телеграм-канал КП «Нижнє підкреслення Дніпро», куди можна звертатися, писати цілодобово. Ми відповідаємо, то допомагаємо також із вирішенням питань стосовно учнівського, перевипусків і так далі. Дуже дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що батьки та учні отримали всі відповіді. І також сподіваюся та дійсно маю віру, що вже наступного року наші дітки прийдуть до школи і будуть навчатися не за екранами комп'ютерів, а от дійсно, як це було раніше. Тому крокуємо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Здійснює найзаповітніші мрії. У Дніпрі з'явилося великоднє дерево бажань. Замість листя на його гілочках ростуть заговорені писанки, що виконують бажання. Виросло магічне дерево на вулиці Короленка під час великоднього концерту. Чим дніпрян і гостей міста розважали на святі, що просили у чарівної рослини та чи є ще час, аби загадати бажання, наша Ніколь Савченко розповість. Що загадували? Не таємниця. Бажання маємо одне на всіх. Я загадала, щоб закінчилася війна і Україна перемогла. Мій тато, мамин чоловік, він військовий, він зараз у лікарні. До лікарні годинку нам їхати. Ми хочемо іншим захисникам кожному по одній пасочці, а татові 2 подарувати. Інструкція загадування проста, говорить Матвій. Хлопець на писанках вже знавець. Нарозмальовував для великоднього дерева з понад 10 яєць. Я допомагав робити писанки. Я ходжу на кружок писанкарства. Потрібно взяти писанку та її повісити. І так ви коли вішаєте, ви загадуєте бажання і воно збудеться. Та на святі не лише бажання замовляли. Для дніпрян та гостей міста влаштували майстер-класи з петриківського розпису та виготовлення великодніх кроликів. Я малюю писанку, але я її бачу трохи по-іншому. В таких кольорах помаранчева я бачу весну, а розове я бачу поле квітів. Зробила пастерального зайчика. Звичайно, зробити це своїми руками. А тепер увага! Забажала саме такі мрії, ну, оскільки весна, погода у нас відроджується. Тому хай відроджується наша країна і всі надії. Хай будуть цьому зайчики, щоб вони обов'язково збулися. Вже за традицією не обійшлося і без співів з танцями. Для маленьких відвідувачів концерту влаштували мовний батл та великодні конкурси. А для більш дорослих організували міні-ярмарок розписаних тубусів. Там є від знаменитих гаубиць 777-х британських, там є і від болгарських мін тубуси. Дуже красиві вони розписані майстринями народними з наших закладів позашкільної освіти разом з діточками. І також там є ще їжаки, це маленькі копії тих їжаків протитанкових, якими була усипана вся наша країна на початку повномасштабного вторгнення. Всі виручені кошти з продажу розписаних петриківськими візерунками сувенірів передадуть на потреби 232-го батальйону. З Великоднем вітатимуть наших захисників не лише донатами. Захід спільний з дітками Дніпра, які вже декілька тижнів готуються, аби привітати наших захисників та захисниць з Великоднем.
робили листівки, робили писанки, писали, пасочки випікали і, звісно, обереги. І вже ось в ці вихідні, так, в суботу і в неділю відправляться паски до наших захисників, а також у села деокуповані Херсонщини. Подарунки вже в дорозі, а ось великоднє дерево все ще красується на вулиці Короленка. Кожен бажаючий може попросити в нього про здійснення свого найзаповітнішого бажання до 17 квітня. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Вся команда «Відкритого» бажає вам мирних свят та здійснення найзаповітнішої мрії нашої перемоги. Тримаймо стрій, ми – мужня країна, Україна.